Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна представлена персональна виставка Володимира Казаряна, творця унікальних і неповторних творів мистецтва, що вражають своїми малими розмірами. Придивитися до них можна щодня з 10 до 18.30. Приходьте і пориньте у чарівний світ мініатюри. У суботу, 7 жовтня, відбудеться виставка собак усіх порід «Бурштиновий Миколаїв 2017». Початок об 11. Для вас підготували безкоштовну розважальну програму для дітей та дорослих, показові виступи з дресирування та змагання у категоріях «Собака-компаньйон» та «Зоомарафон». На це варто подивитися. А у полудень екскурсовод та краєзнавець Тетяна Губська запрошує вас на благодійну екскурсію пам'яті Олексія Пани, ініціатора і спонсора побудови церкви в ім'я Святої Великомучениці Катерини. Місце зустрічі – передостання зупинка трамваю номер 1 у яхт-клубі. Усі зібрані кошти підуть на допомогу вдові. Цього ж дня о 16:00 відбудеться відкриття виноробні «Слівіно Вілледж» у селі Сливино. В програмі екскурсія виноградниками, збір урожаю, відвідування виноробні, участь у процесі виноробства, знайомство з найбільшою у світі породою баранів – гіссар, дегустація вин урожаю 2016 року і наостанок барбекю. Поспішайте реєструватися, вина залишилося мало. У суботу о 17:06 у Миколаєві розпочнеться Манхеттенський фестиваль короткометражного кіно. Протягом тижня у глядачів є можливість подивитися 10 фільмів-фіналістів і вибрати переможця шляхом голосування. Місце проведення – концерт-хол «Юність». Вхід вільний. До Дня українського козацтва з 9 до 26 жовтня Миколаївський обласний краєзнавчий музей пропонує авторську інтерактивну екскурсію «Подорож Володар Запоріжжя». Після подорожі усі на майстер-клас із виготовлення козацького прапора «Хоругви». Програма розрахована на учнів 3-6 класів. Попередній запис обов'язковий.